Власне, морози в Україні вже не перший день тримаються. Як же вплинуло різке похолодання на майбутні врожаї? Які прогнози синоптиків? Дізнаємося з наступного сюжету. Середина, якщо підмерзла брунька, тут середина повинна була коричнева бути. Вона зелена. Тобто повинна бути цвітіння. Віктор перевіряє яблуні в саду. Кілька днів поспіль тримаються сильні морози. Ретельно оглянувши дерева, агроном запевняє, врожаю буде. Значення цей мороз на сьогоднішній день для дерев шкоди ніякої не завдає. Критичним являється температура мінус 40, і то це вже не для закальонних дерев. Температура, яка на сьогоднішній день мінус 20, на плодоношення не вплине. Морозів варто боятися навесні під час цвітіння дерев. Якщо температура перевищить мінус 5 градусів, велика загроза є для того, що квітка замерзне. Бо квітка замерзає при температурі мінус 3, мінус 4 градуса, плоди замерзають при мінус 2 градусів. А от кому холодина користь, так це ось цим двомісячним телятам. При мінус 4 у приміщенні вони почуваються комфортно. Зоотехніки називають це холодним методом утримання. Поліпшує імунітет тварини, менше заболівання і менше йдуть витрати на медикаменти. При мінусовій температурі 15 і більше градусів, то просто тварина споживає більш корму, щоб вона витрачає енергію на обігрів. Щоб дістатися до зимої пшениці, треба розгребти 25-сантиметровий шар снігу. Ми зараз побачимо, в якому вона стані, і поміряємо температуру. Саме сніговий покрив захищає зернові культури від морозів. Озима пшениця витримує максимально мінімальну температуру мінус 12 градусів, це без снігового покриву, але на протязі 3-4 днів, не більше. А більше й не доведеться. Синоптики обіцяють, холодно буде лише на заході. Там місцями очікують до 23 морозу. Нарешті території погода зміниться. Але це все-таки буде морозна погода, вночі десь 9-16 градусів і денна температура 5-11. Остаточно ж тепло в Україну прийде після 10 березня. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер.